до числа контактних, це нікуди від цього не дінеться. Але дивіться, у нас всі проходять за виключенням одного, який в Миколаєві, так більш-менш легка форма, їх половина знаходиться по своїм квартирам, так, під оглядом лікарів. По атомній електростанції. Оперативний персонал геть ізольований у них, так? Він живе окремо. У нас там така загородна резиденція є. Вони знаходяться на реальній обсервації, так? І їх окремо возять, це оперативний персонал. В частині іншого персоналу атомної електростанції, ті, які живуть за межами міста, вони лишились, так? Знаходяться теж на певній обсервації, віддалено працюють. Інший персонал, який живе на території міста, він їздить, дозволили, у кого є транспорт, він ліковим транспортом добирається на станцію, всі інші автобусами. У 12 працівників був підтверджений діагноз коронавірус. Із них 4 – це так звані, скажімо, нульові пацієнти, тобто їх виявили в інфекційній нашій лікарні, попередньо був діагноз пневмонія, провели аналізи. Виявилось, що це коронавірус. Ну, потім ми екстрено зібрали штат, відпрацювали контактних осіб. І також, якби, ну, згідно 722 наказу Мозовського, і також одночасно відсторонили у контактних осіб їх контактних, щоб не допустити розповсюдження хвороби, інфікування. Значить, вийшло у нас 95 працівників, всіх направили на самоізоляцію, організували забор спільно, ну, в лікарні, лікарня забирала матеріал на ПЦР-тести. Також домовились, ну, з лабораторією Миколаївської обласної, щоб оперативно максимально відреагували, щоб ми тут швидко змогли прийняти рішення. І у 8 контактних підтвердився також коронавірус. У деяких з них взагалі не було симптомів.